Неймовірний здобуток команди на мультиспортивному чемпіонаті Євро-2023 в Роттердамі. Доробок не тільки спортсменів. Вже багато років головна тренерка збірної Ірина Виноградова шукає нові таланти і виводить їх на міжнародну арену. Збільшення внутрішньої конкуренції тримає команду в тонусі і підштовхує до нових перемог. Золото, тільки золото. Їм наші батьківщини і прапор високо. Є один дебютант, а останні – це вже професіональні спортсмени. Від кожного може очікувати дуже хороших результатів. Готувалися ми в місті Одеса. Деякі спортсмени у себе, там, в Дніпрі, деякі спортсмени приїхали до Одеси. Як? Ну, всі готові, зброя готова, технічна база все підготовлена. Все, що могли, то й зробили. Максимально. Спортсмени також розуміють відповідальність за покращення не просто особистих рекордів, але й спортивного престижу країни на міжнародній арені. Кожні змагання – це взагалі, як нові змагання. Викладуватися завжди є 100%, щоб себе відчути, спробувати, що ти здатний на даний час. Все як по-новому завжди. То, що є ліцензія, то... Дякуємо кожному учаснику збірної за виступ. І ще раз вітаємо зі здобутками. Адже загальний результат команди – 5 високих нагород. 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзова. 1 рекорд світу та 1 паралімпійська ліцензія. Та 2 місце у кульовій стрільбі. Гарної підготовки до паралімпійських ігор 2024. Все буде Україна!